Прошу займати місця народних депутатів. Шановні колеги, у нас зареєстровано 22 народних депутата як кворум. Тому розпочинаємо сьогодні засідання. Сьогодні на засідання у нас є у кожного порядок денний. Є у кого доповнення? Кулініч, прошу. Доброго дня, шановні колеги, шановний Олександр Борисович. Я хотів би в плані доповнення, зараз після обіду буде розглядатися в сесійній залі урядовий законопроект про концесію, номер його 8125. Там комітет наш не головний, але рішення нашого комітету повинно бути. Там дуже багато питань, які стосуються земельного законодавства. Наприклад, я дуже коротко. Законопроект пропонує позбавляти права власності на земельні ділянки приватної власності, які орган влади бажає використовувати для концесійної діяльності, без рішення суду за рішенням органу влади. Більше того, власник навіть не зможе оскаржити ці рішення в суді. Тому я вважаю, що обов'язково повинно бути рішення нашого комітету і просив би включити 8125 до порядку денного і розглянути його. Нема заперечень, давайте проголосуємо. Народні депутати, голова підкомітету просить включити в сьогоднішній порядок денний законопроект. Хто за, прошу голосувати. Ну, подожди, ну, голосуємо. А потім дадим, я ж дам. Хто за? Ви ще не роздавали. Он будет в зал внесен уже сегодня голосовать. Ну сейчас же голова подкомитета доповесть. А мы готовы как депутаты? Давайте проголосуем, а потом вы скажете свое. Кто за то, что внести законопроект от голова подкомитета номер Олег Иванович, який? 8125. 8125, порядок денний. Кто за, прошу проголосовать. Рахуйте. 17. 17. Проти. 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 Ще раз. Проти. Проти. Прошу вас. Проти. Рахуйте. Утримались. Рішення прийнято. Прошу проголосувати за порядок денний сьогоднішній. Хто за, прошу проголосувати. Ви ще, будь ласка. А як же? Проти. Утримались, порядок денний прийнято. У нас по порядку денного є питання. Перше, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації системи державного управління у сфері сільського господарства. Повторне перше читання, реєстраційний номер 4922 від 07.07.2016 року. Так, у нас доповідає голова підкомітету Дідич. Прошу. Шановні колеги, представлений законопроект має технічний характер і спрямований на передачу повноважень від одних державних органів, що були ліквідовані, до інших. У 2014 році Кабінетом міністрів України прийнято постанову номер 422, якою перерозподілили функції державних органів. Необхідність прийняття цієї постанови була зумовлена створенням нової служби Держпродспоживслужби та ліквідація сільгоспінспекції. Причому більшість обов'язків інспекції прийшло до служби. Крім того, у 2017 році було ліквідовано СЕС, обов'язки якої також перейшли до служби та органів охорони здоров'я. Однак питання перерозподілу повноважень врегулювати лише підзаконним актом неможливо. По суті, Держпродспоживслужба функціонує в раді випадків поза межами законодавчого поля. Тому прийняття цього законопроекту надзвичайно важливо. За законопроектом служби передаються функції контролю за ринком зерна, забезпеченістю та якістю продуктів, безпеки та захисту тварин, ветеринарного контролю. Ряд функцій сільгоспінспекцій передається Міністерству внутрішніх справ, зокрема реєстрація сільгостехніки та видачі посвідчень на право керування технікою. У травні 2017 року законопроект було направлено на повторне перше читання для допрацювання його комітетом. До повторного першого читання було враховано більшість зауважень Головного науково-експертного управління, проведено ряд зустрічей
із представниками служби, Інституту екогігієни, токсикології, екологами. Порівняно з першим читанням було запропоновано більш зважений розподіл функцій. Зокрема, було частково враховано положення про альтернативний законопроект у частині передачі окремих повноважень щодо охорони атмосферного повітря Держекоінспекції. Розширено перелік законів, до яких вносяться зміни. Зокрема, із законопроекту було вилучено відповідні зміни до закону України, яким на сьогодні визначено повноваження СЕС. Виключено положення, які стосуються регулювання питань санітарно-епідеміологічної експертизи. Тому наш комітет просить підтримати даний законопроект. Дякую. Спасибі за доповідь. Народний депутат Кіт. Шановні колеги, метою законопроекту є приведення законодавства у сфері сільського господарства у відповідність до визначеної у 2014 році концепції реформування системи центральних органів виконавчої влади та створення належних умов для їх ефективної роботи. Законопроектом пропонується передати функції Держсільгоспінспекції щодо реєстрації сільгосптехніки відповідним підрозділам МВС, функції Держсільгоспінспекції, передбачені законодавством про зерно Держпродслужбі, функції державного ветеринарного контролю Держпродслужбі, функції по забезпеченню санітарного та епідеміологічного благополуччя населення центральному органу виконавчої влади у сфері санітарного законодавства, функції по захисту прав споживачів Держпродслужбі, функції контролю за безпечністю та якістю продуктів, в тому числі риби, інших водних ресурсів Держпродслужбі, функцію по контролю за оборотами агрохімікатів та ГМО Держекоінспекції і Держпродслужбі та центральному органу виконавчої влади у сфері санітарного законодавства. До повторного першого читання було допрацьовано частково враховано положення альтернативного законопроекту Павла Дзюбика у частині передачі окремих повноважень щодо охорони атмосферного повітря Держекоінспекції. Розширено перелік законів, до яких вносяться зміни. Зокрема, у законопроект було включено відповідні зміни до законів України, якими на сьогодні визначено повноваження СЕС. Включення положення, які стосуються регулювання питань санітарно-епідеміологічної експертизи. Насправді, ми повністю постарались збалансувати і розділити функціональні повноваження між Держекоінспекцією, Держпродслужбою і відповідним органом санітарної служби, який в нас практично не створений. Думаю, проект вийшов збалансований. Прошу колег його підтримати. Спасибі. Хто ще з народних депутатів має бажання? Зараз слово надається голові Держпродслужби Лапі Володимиру Івановичу. Шановний Олександр Борисович, шановні народні депутати, ми попрацювали в форматі робочих груп, експертних зустрічей з іншими центральними органами виконавчої влади. Законопроект відпрацьований, готовий до розгляду, ми його повністю підтримуємо, просив би вас підтримати. Дякую. Спасибі. Як за рішенням підкомітету прийняти законопроект за основу, хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Два утримався. Рішення прийнято. Далі у нас порядок денний йдемо. Друге питання. Проект закону про внесення змін до закону України про державну... Я попросив народний депутат нас Медуниця. Ми друге, з третього на друге перенесемо. Я думаю, не буде заперечень. Про проект закону про внесення змін до закону України про державну підтримку сільського господарства України, поданий народними депутатами України Медуницею, Бриченком, Лунченком та іншими. Реєстраційний номер 6055 від 16.11.2017 року. Прошу, доповідає пан Медуниця. Дякую, шановний головуючий. Добрий день, шановні колеги. Насправді зміни до законодавства не дуже прості. Вони зводяться до того, що буде ліквідована бюджетна установа Державний аграрний фонд, підкреслюю, бюджетну установу, не плутати із ПРАТом аграрний фонд. Бо за результатами неодноразових контрольних заходів встановлено, що аграрний фонд не забезпечує виконання основної своєї функції щодо цінового регулятора на аграрному ринку. Тому, враховуючи неефективність його роботи, невиконання ним планових завдань щодо формування державного інтервенційного фонду, незабезпечення продовольчої безпеки населення, його подальше існування є недоцільним. Прошу підтримати. Спасибі. Голова підкомітету Казаченко Леонід Петрович. Ну, скажімо так, якщо дивитись з точки зору теорії, якщо створювався аграрний фонд для того, щоб здійснювати товарні інтервенції, то він не виконував свою функцію в тій мірі, які
планувалось. Чому? Тому що для того, щоб ефективно виконувати таку функцію, треба мати обсяг закупівель не менше, ніж 12% від того, що виробляється на ринку. А якщо це менше, тобто фінансовий ресурс, яким повинен був користуватись аграрний фонд, повинен складати був не менше 1 мільярда доларів. Тобто близько 30 мільярдів гривень. Якщо це менше, це просто комерційна установа, яка купувала і продавала, ну, в якійсь мірі допомагала комусь, тому що в нас не працює банківський сектор, комусь хтось не міг добратись до неї, не допомагала. Тобто вона не шкодила, але не виконувала основну функцію, скажімо так. Тому надалі, якщо ми будемо говорити про те, що ми будемо нову створювати або ліквідувати цю, ми повинні усвідомлювати, що ми маємо цей ресурс. Якщо його немає, то тоді це ще один ДПЗКУ, але менший, який буде займатися просто торгівельною діяльністю. Тому можна погодитись з такою пропозицією, можна, якщо тут немає міністра чи заступника міністра, який готовий, а тут не тільки міністр аграрної політики, тут повинні бути представники Міністерства фінансів, ті, які формують бюджет, і якщо це можливо передбачити, такі кошти, тоді можна зберігати цю установу. Якщо ні, то краще її ліквідувати. Спасибо, Леонид Петрович. Народний депутат, якого є, Бриченко, пожалуйста. Шановні колеги, прошу підтримати цей законопроект, тому що аграрний фонд себе вичерпав, і він уже дійсно як лишній мішок, який ми тягнемо за собою. Баласт потрібно збрасувати. Дякую. Народний депутат Кіт, далі Мережниченко. Шановні колеги, я дійсно вважаю, що я повністю підтримую колег Медуницю, нашого колегу Бриченка і авторів, що аграрний фонд не виконує функції регулятора ринку на ринку зерна в Україні, і його доцільність взагалі як структури, яка впливає на ринок, є під великим знаком запитання. Дякую. Спасибі. Мережниченко, народний депутат. Я все підтримую, ми просто запитання. Тобто, якщо він буде або ліквідований, або реформований, то ми ще побачимо до нього додатковий бюджет, наповнення і як він буде працювати. Як інтервент, да? Або... Це Міністерство аграрної політики. Запитання, що буде ліквідовано, продано і зараховано в бюджет? Григорій Михайлович, прошу. У мене запитання коротке. Це мається на увазі виключно державний аграрний фонд, я правильно розумію? Так, так. Це виключно так. Бюджетна установа державний аграрний фонд. Дякую. Міністерство аграрної політики, прошу. Доброго дня, шановні народні депутати. Від Міністерства аграрної політики дозвольте доповісти позицію. Міністерство підтримує даний проєкт закону, вважаючи за доцільне під час ліквідації державної установи аграрний фонд все ж таки передбачити постанови Кабміну наявність державного інтервенційного агента, тобто юридичної особи або того органу, якому будуть передані повноваження ДСБУ аграрний фонд. Тому загалом підтримую цим проєкт закону. Є пропозиція від підкомітету підтримати законопроект за основу. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Рахуйте. Є інша? Я і так, як прошу. Шановний Олександр Борисович, а чого за основу, а не за основу в цілому, якщо ліквідовувати? Давайте там, скільки розумію, там вже не довгий текст. То давайте попросимо, ну, якщо питання вирішувати, то давайте зразу же вирішувати. Дякую. Нема питання, поступила б пропозиція проголосувати за основу і в цілому. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рахуйте. Проти? Утримались. Проти один? Утримались? Нема. Рішення прийнято. Один? Я ж сказав, утримався один. Далі. Є прохання від голови фракції пана Ляшка перенести законопроект, бо він дуже зараз... торопиться і каже, що ми давайте проголосуємо, перенести слідуючим розгляд. У нас є така практика з вами, що коли приходять наші колеги, народні депутати, тим паче голова фракції, ми надаємо слово раніше. Хто за те, щоб зараз розглянути цей законопроект, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Доповідайте.
Шановні колеги, ми пропонуємо заборонити використання пальмової олії у виробництві харчових продуктів, молочних продуктів. До вашого відома, в 2017 році Україна імпортувала 212 тисяч тонн пальмової олії на суму майже 200 мільйонів доларів. Зростання обсягів імпорту пальмової олії зрозуміле прагненням виробників здешевити продукцію. Але це здешевлення за рахунок здоров'я українців. Тому що пальмова олія – це головний подразник для виклику ракових захворювань. Європейська комісія заборонила використання пальмової олії у виробництві харчових продуктів. Зокрема, Європейський орган з безпеки харчових продуктів у своєму звіті засвідчив, що пальмова олія є канцерогенною рослинною олією і викликає рак, цукровий діабет і важкі захворювання. Хтось завозить сотні тисяч тонн пальмової олії, заробляє гроші, а мільйони українців хворіють на рак. І Україна перші місця в світі по захворюваності на онкологічні захворювання. І ми мільярди потім тратимо з державного бюджету, щоб рятувати здоров'я і життя українців, а ті, хто експортує і додає замість натурального українського молока, щоб дати заробіток українським селянам, вони додають пальмову олію. Ми пропонуємо, щоб парламент прийняв дуже правильне рішення, заборонив використання пальмової олії, нехай її їдять ті, хто вважає, що вона безпечна. Ось я читаю висновок, лист на ваш комітет за підписом президента асоціації «Укрконтпром» пан Балденюк. Він пише, що безпека пальмового масла підтверджена його довготривалим застосуванням. У мене є пропозиція до пана Балденюка, нехай він це безпечне пальмове масло сам поїсть хоча б пару тижнів. І тоді ми подивимося на стан його здоров'я. Я бажаю йому 100 років здоров'я, і хай він не ризикує їсти це так зване безпечне пальмове масло. Чим менше пальмового масла, тим більше корів українських селян, тим більше продаж натурального, якісного українського молока, а значить і заробітків для нашого національного виробника. Пальмове масло нехай їдять ті, звідки його привозять, а українці повинні їсти якісну, натуральну, доступну продукцію. Я прошу вас, шановні колеги, підтримати цей епохальний для українського селянства законопроект. Спасибо, Олег Валерійович. Зараз голова підкомітету, а далі народні депутати. Прошу, пан Юрчишин. Шановні народні депутати, представники уряду, експерти, запрошені. Підкомітет з питань харчової промисловості і торгівлі агропромисловими товарами розглянув даний законопроект, поданий народними депутатами Ляшком, Галасюком, Вовком, Мосійчуком. Мета законопроекту є пряма заборона використання пальмової олії у виробництві харчових продуктів, молока та молочних продуктів та встановлення адміністративної відповідальності за вчинене правопорушення. Підкомітет підтримує ідею щодо заборони використання пальмової олії в окремих харчових продуктах, у яких вона не повинна міститись взагалі, наприклад, у молочних. Але висловлює застереження щодо встановлення повної заборони та її використання у виробництві усіх без виключення харчових продуктах, а також встановлення адміністративної відповідальності за виробництво, введення в обіг або реалізацію харчових продуктів з вмістом пальмової олії, як пропонується у законопроекті. Заборона на пальмову олію не відповідає вимогам угоди СОТ про застосування санітарних, фітосанітарних заходів, частина 2 статті 1, основні права та обов'язки якої визначаються. Члени СОТ повинні забезпечити, що будь-який санітарний чи фітосанітарний захід стосовується лише в обсязі, необхідному для захисту життя чи здоров'я людини, тварин чи рослин, базувався на наукових принципах. Тобто країни-член СОТ можуть застосувати певні обмеження, пов'язані із забезпеченням безпечності харчових продуктів за умови їх наукового обґрунтування. Але наукове обґрунтування заборони пальмової олії відсутнє. Крім того, хочу наголосити, що комітет і до комітету надійшли зауваження до законопроекту від профільних асоціацій, які наголошують на недопустимість повної заборони на використання пальмової олії у виробництві. Проаналізувавши та обговоривши на своєму засіданні даний законопроект, члени підкомітету з питань харчової промисловості та торгівлі агропромисловими товарами вирішили рекомендувати комітету прийняти рішення і рекомендувати Верховній Раді України
прийняти за основу законопроект номер 3871 з урахуванням при підготовці його до другого читання зауважень, які я зараз озвучу під стенограму. Перше. В абзаці другому пункту першому розділу першому законопроекту слова «в тому числі харчових продуктів з вмістом пальмової олії» виключити. Друге. В розділі третьому законопроекту виключити. Дякую за увагу. Зараз народний депутат, а потім я вам дам слово виступити. Спасибі. Далі. Народний депутат, пожалуйста. У нас є аналогічні законопроекти, мається на увазі, які підсилюють навпаки пальмову масло, да, використання. Ну, я хочу сказати, що у нас в законі про молоко і молочні продукти на сьогоднішній день є пряма заборона використання жирів рослинного походження. Але ж, ну, вважаю, тут є керівник Держпродслужби України, який, в принципі, повністю повинен відповідати перед українським народом за те, що наші продукти безпечні і для вживання. Тобто я хочу сказати, що для переробників потрібно, мабуть, все-таки підсилювати відповідальність за те, що вони використовують ці жири. Погоджуюсь з колегою, якби, ну і у нас є законопроект 7403-2, який ми сьогодні обговорюємо, да, про те, що переробники скажуться, що вони мало переробляють сої на Україні, да, але ж ці рослинні жири ми в харчовій промисловості не використовуємо, або ж інші, скажімо так, культури, які могли би замінити сою. Тобто я вважаю, що законопроект правильний, але якщо Держпродслужба або ж орган, який відповідає за безпечність і якість харчових продуктів з урахуванням нового закону, який зараз вступає в силу, не буде працювати, то, ну, може, ми з вами приймати дуже багато, але діла не буде. Дякую. Спасибо. Народний депутат Лабазюк. Шановні колеги, насправді тема піднята досить актуальна на сьогоднішній день, і в частині дійсно законопроекту 7403, дякую колезі за те, що згадав за даний законопроект, ми говоримо, що хочемо підтримувати вітчизняного виробника, переробника, але потрібно нам починати підтримувати в першу чергу виробника на селі. І я читаю от такий документ, нам сьогодні також розклали Асоціація «Укроліяпром», яка не підтримує, так розумію, даний законопроект, і тут пишеться про те, що на 80% збільшився сьогодні імпорт пальмового масла і збільшується його виробництво. Але чому ж ми не витримуємо такого документа, що збільшується виробництво молока? А тому що сьогодні є альтернатива молочних заводів, які дійсно приміняють пальмове масло. Доводити тут нам чи експериментувати з власним населенням? Корисно чи шкідливо? Давайте ми не будемо ставити експериментів. Спокон віків генетично наші предки їли молочну продукцію, а не пальмове масло. От якщо хтось виїде в Африку і на пальмах буде жити, нехай жує пальмове масло. Я вважаю, що ми повинні підтримати сьогодні даний законопроект, хоча, Олег Валерійович, дійсно потрібно врахувати те, що ми маємо угоду СОТ, і даним законопроектом ми будемо повністю порушувати ті домовленості, які там прописані. Я один з тих, хто виступав проти угоди СОТ, вважаю, вона була антинародною. Нею ми заборонили вивезення нашої продукції, а точніше квоти нам встановили, які ми за два тижні використовуємо. Але відкрили ворота для імпортної продукції з Європи. І сьогодні в цьому ж документі також я читаю, що Європа збільшує споживання пальмового масла. Про що це говорить? Що ми поставимо не в конкурентні умови вітчизняного переробника молочної продукції і закордонних, які будуть мати більш дешевшу продукцію, так як вони будуть застосовувати пальмове масло, і завтра наші молокозаводи вимушені будуть закритися, вирізатись на металолом, а привезуть нам готову молочну продукцію за кордону. Отож, даний законопроект, моя пропозиція, прийняти сьогодні за основу, допрацювати між першим і другим читанням, врегулювати так, щоб ми в першу чергу дотрималися інтересів людини на селі, яка тримає корову, і, звичайно, переробника українського, який буде створювати робочі місця і виробляти екологічну чисту продукцію. Дякую. Спасибо. Народний депутат Кулініч. Шановні колеги, я вважаю, що проблема, яка піднята в даному законопроекті, дійсно дуже серйозна, тому що ми всі це бачимо кожного дня, коли кількість продуктів, де замість молока використовується пальмова олія, просто зашкалює. І це їдять наші діти. І тут дійсно треба наводити лад. І тому я підтримую саме рішення цієї проблеми.
Але я думаю, що ми повинні проголосувати цей законопроект в першому читанні, до другого читання спокійно напрацювати конкретний список заборони і напрацювати конкретну продукцію, де пальмова олія не може бути використана. А де її використання може бути, в яких випадках обмеження. І далі спокійно проголосувати його в цілому. Тобто підтримуємо за основу, допрацюємо і голосуємо в цілому. Дякую. Народний депутат Люшняк. Шановний пане головуючий, колеги народні депутати, гості присутні. Знаєте, дійсно, тема є дуже актуальна і її можна пов'язати з тим, скільки в нас сьогодні є смертності від інсультів, інфарктів і так далі, які завдяки сьогодні використання споживання пальмової олії, яка не розчиняється в організмі, а зашлаковується в нас, і скільки смертей ми приносимо, я вважаю, що це халатність з нашої сторони. Підписання умов СОТ і так далі, маніпулювання. Ми повинні дбати за свою націю найперше. Так? Друге, що я би хотів, щоб автор законопроекту так, просив Голову Верховної Ради поставити цей законопроект дуже швидко. Третє, тут є суми штрафів для тих баришів, які отримують підприємства, які перероблюють, це є копійчані. Я вважаю, що тут треба внести кримінальну відповідальність. І це має дійсно дасть хороший результат. Тому вважаю за перше читання за основу в першому читанні і допрацювати в сумі накладення штрафів. Дякую. Спасибі. Народний депутат Мушак. Я б хотів підтримати мого колегу пана Люшняка з приводу штрафів. Там написано від 20 до 100 неоподаткованих мінімум. Якщо не помиляюся, неоподаткований мінімум зараз на 17 гривень. Відповідно, ну там 340 гривень штраф, це просто буде більше мороки. Я не вважаю, що треба кримінальну відповідальність ставляти. Ні, кримінальна відповідальність це просто будуть, це довга процедура, а от штраф все простіше, це адміністративне покарання, воно набагато швидше. Шановні колеги, я ж нікого з вас не перебував, дуже детально слухав. Тому я, Олег Валерійович, я вам дуже настійливо, моя порада, якщо ви готові прийняти, все ж таки підняти там раз 10, а то й 20 штрафи, які були прописані, бо це буде більш справедливо, більш дієво. Я думаю, що мінімум 30 тисяч людина повинна заплатити, якщо вона займається такими речами. Бо зараз це все ж таки декларативний штраф. Дякую за увагу, рекомендую і прошу підтримати в першому читанні. Дякую. Спасибі. Тихо, я прошу вас, народний депутат. Слово надається Заболотному Григорію Михайловичу, народному депутату. Шановні колеги, кожен з нас, звичайно, хоче, щоб в цій країні їсти екологічні продукти, щоб бути здоровим. Звичайно, бо якщо ти переносиш цю проблему на своїх дітей, на своїх рідних, то висновок однозначний. Але чи можна категорично заборонити? Ні, заборона нічого не дає категорично. Обов'язково завезуть іншим шляхом. Завезуть іншим шляхом, і я впевнений, що появиться контрабанда, появляться підпільні цехи і так далі, і так далі. Я хочу підтримати виступ Олега Кулініча. Він абсолютно правильно сказав. Давайте проголосуємо в першому читанні. До другого читання сядемо дійсно, напрацюємо список. І потім ми спокійно можемо йти з цим списком вже в сесійну залу. Сесійна зала зрозуміє, що люди всі грамотні, розумні, і всі, більшість села, то знають, що таке фальсифікована продукція, що таке продукція із вмістом олії. Я хочу ще підтримати Олега Валерійовича і сказати, що сьогодні повинна дуже серйозно працювати наша служба ветеринарна, служба, яка об'єднала санепідемну службу, ветеринарну службу. І вимоги жорстокі повинні бути, вимоги до тих, хто виробляє, щоб там було чітке маркування, щоб це була окрема продукція. Колись ми ж повинні почати якийсь толк в цьому і порядок наводити. Якщо не буде тільки ця служба працювати, нічого не буде. Нічого не буде абсолютно. І теж не підтримую ситуацію про те, що треба сьогодні кримінальну відповідальність. Я вважаю, що треба поповнювати казну. А казну поповнювати значно дорогими штрафами. Дякую. Спасибі. Водотурський і Кіт далі. Народний депутат, прошу. Дякую, Андрій Водотурський. Я також хочу підтримати за основу цей законопроект. Хочу декілька тез сказати.
Ну, по-перше, нам потрібно підтримувати як національного виробника, так і якість наших харчів, які ми споживаємо. І просто хочу звернути на таке пояснення від «Укркомтпром», де вони, я вважаю, маніпулюють даними. Вони пишуть, пальмова олія практично повністю засвоюється організмом людини, коефіцієнт засвоєння пальмової олії становить 97%. Ну, тут якраз і закладена бомба, да? Тому що, а що від зрештою 3%? Оці якраз 3%, я вважаю, що вони і шкодять нашому організму. Я б хотів би сказати, що якраз сонячна олія засвоюється в організмі вище, ніж 99%. Да, і тому нам потрібно, і тому ми бачимо різницю і по цінам, що пальмова олія імпортується в Україну, тому що вона просто вдвічі дешевша, ніж сонячна олія. Ну, не може бути якісна речовина, яка вдвічі дешевша, ніж аналогічна, яку ми виробляємо. І по-друге, я б хотів би звернути увагу щодо зауважень по соту. Нам потрібно просто повідомити вчасно, щоб не було там звинувачень, що ми раптово прервали імпорт і все. Я думаю, що там можна буде пояснити і захистити свою позицію. Але це не буде протиречити світової торгівлі і правилам сот. Дякую. Спасибі, Мірошниченко. Я прошу, щоб ми вспіли, я всім надам слово, трошки кіт Мірошниченко. Шановні так, колеги, ми просто питання, ми забороняємо імпорт чи використання в харчових продуктах? Використання. Народний депутат Хлань, слушай, кіт Андрій. У мене питання, ми цим законопроектом забороняємо, вже заборонено. Може, було б доречно вносити зміни до існуючого закону, де є вже заборона на використання пальмової олії в молокомісних продуктах, та там посилювати відповідальність, а приймати закон заборони про вже заборонене, ну, я вважаю, що це недоцільно. Добре. Народний депутат Кіт. Дозвольте, я просто трошки, ми трошки неправильно фокусуємо питання, тому що пальмова олія використовується не тільки в молокозамісних цих, а це і вся кондитерська, це вся кондитерська галузь в Україні. І треба розуміти, що якщо ми, вся кондитерська галузь перейде не тільки молокомісні, перейде, наприклад, на соняшникову олію, це ми просто будемо ще додатково стимулювати внутрішню переробку. Дуже гарний законопроект, дякую. Спасибі. Зараз Міністерство аграрної політики, далі Держпродслужба. Міністерство аграрної політики вважає, що використання повної заборони суперечитиме вимогам СОТ, і тому Україна може дістати певних санкцій економічних з боку цієї організації. З огляду на викладене, міністерство вважає, що даний проект в такій редакції повна заборона не може бути прийнята і потребує доопрацювання. Спасибі. Держпродслужба, голова ЛАПА. Шановні народні депутати, ми в цілому підтримуємо ту дискусію, яка тут була. Є певні види продукції, які історично виробляються із застосуванням пальмової олії, наприклад, маргарин, і зупиняти їх виробництво, введення в обіг немає змісту, тому, вочевидь, ми повинні говорити не про повну заборону, а про більш точкову, по найбільш ризикованих види продукції. Проблема дійсно є, проблема з сертифікацією є. Єдине, що я попросив би, трошки комплексніше підійти з точки зору штрафів, тому що, ну, на жаль, не поодинокі випадки, вже говорилось тут про ефективність державного контролю, не тільки штрафи за порушення, а й штрафи за недопуск на перевірку і так далі, тому що інколи простіше великим підприємствам не допустити на перевірку, заплатити штраф і отримати таким чином індульгенцію в рамках чинного законодавства. Тому в плані штрафів просив би більш комплексно підійти. Дякую. У нас зараз ще я даю, хочу надати слово, одну минутку, генеральний директор асоціації «Укроліяпром» Капштук. Де він тут є? Є. Одну хвилину. Ну, дуже є ж, шановний Олександр Борисович, ви знаєте, питання надзвичайно серйозне. Повна заборона – це відверто закриття 10 називається олійно-жирових комбінатів, як виробляють широку гаму. Це не тільки маргарини, столові, які люди споживають м'які, і це тенденція світова. Це і спеціальні, називаються, жири для кондитерів, кулінарії. Вся випічка. От сьогодні
перед Паскою, да, ідеш в магазин і купляєш або за 40 гривень 200 грам масла, або береш за 8 гривень вершковий маргарин. І я думаю, що сьогодні вибір ето в ціні. Підождіть, Олег Валерійович, я зараз закінчу. Тому, коли ви говорите, що ми захищаємо, оцим законопроектом закриється десяток заводів, 2000 людей залишиться без зарплати. Ми зробили розрахунок, 4 мільярди втратить бюджет, це тільки отак от повна заборона. В світі нема нігде. І коли ви говорите по бензоапарен, канцерогени, це свого часу ми стикнулися по соняшниковій олії, в нас такі писали, що соняшникова олія в Україні – це рак і імпотенція. Ми спеціально зробили дослідження, ввели показник в стандарт, і сьогодні підтверджує, наша олія поставляється в 124 країни, питань немає. Я маю до пальмової олії, в принципі, взагалі немає бензоапарену і немає, откуда там взяти канцерогеном і так далі. Це ви напрасно. І коли ви говорите заборона, на сьогодні навпаки весь світ переходить, відмовляється від транжирів. Заборона транжирів – це старе, це повернення. Якщо буде заборона, це повернення на 50 років назад. Можемо робити. Гідрогенізовані жири, твердість 60%, оце якраз і те, що ви говорите, тромбірує сосуди. Я один з вас, можливо, приніс дві операції на ногах по тромбофлебітам. Я знаю, що це таке. І не треба мені розказувати, який продукт, що тромбірує. Ніяк олія, норма споживання. Жири – це енергія, без цього не можна. 80 грам на людину сьогодні повинна людина споживати в сутки. 30% – це олія соняшникова, якщо ми говоримо. Тому я прошу вас, не піднімайте це питання, якщо ви відверто зніміть. А те, що ви, якщо стосується молочної промисловості, законопроект 3043, ви конкретно, Олександр Борисович, автор, він підготовлений, навіть включений до повістки дня, і там ужесточаються всі правила і вимоги до виробників, до, я маю до молоковмісної продукції і так далі, і тому подобне. Олег Валерійович, ви відстоюєте всіх, ви захищаєте те, що працювали заводи. Навіщо ви робите? Навіщо ви зупиняєте сьогодні? Залишаєте без роботи десяток людей. А те, що говорив Григорій Михайлович, ми ж не на острові. Якщо Юнілівер в Голландії завозить 1,5 мільйона тонн сьогодні пальмової олії, то про що ми говоримо далі 200 тисяч? 200 тисяч, ми зробили 226 тисяч маргаринової продукції. Але ви не замітили другу цифру, я їм давав. Ми 61 тисячу поставили на експорт маргаринової продукції. Куди? В Європу. Вибачте, в Єгипет, пішла в Катар і так далі. Ми нарощуємо сьогодні через то збільшення не в внутрішнє споживання. Людина багато, я маю в виду, не може з'їсти. Саме головне на сьогодні, щоб у нас був вибір. Щоб людина прийшла і читала отакими буквами, намалюйте пальму, а не веселу корівку. І тоді буде зрозуміло. Я прошу вас, чесно, я даже благаю вас, відмініть, зніміть цей законопроект. Він нічого не дасть, крім шкоди. Дякую вам, вибачте. Спасибі. Народний депутат, ще раз. Я хочу сказати, у мене роздвоєння стандартів. Тільки що ви говорили, що там переробку підтримуємо, і я на останньому круглому столі говорив, давайте переробку підтримувати не за счет заборони відшкодування ПДВ при експорті малим фермерам, да? А за рахунок того, що ми заборонимо ввезення жирів ззовні в Україну. Правда? Було ж таке? Ми ж з вами це обговорювали. На останній нараді, коли ми були. Тому, якби, ну, тут у мене розрив шаблона. Да? Якщо ми хочемо підтримувати, що ми переробляємо пальму, робимо маргарин на основі пальми, на основі сої. Які питання? Тим більше, якщо ми говоримо, то Голландія на сьогоднішній день по цим маргаринам, вона є номер один в світі. Це перше. А друге, ну, я не знаю, я не лікар, але так, як мені пояснювали лікарі, температура плавлення пальми, вона вища за температуру людської температури. Да? Тобто пальмове масло, воно не виводиться із організму людини, що за собою спричиняє там утворення цих холестерінових бляшок і т.д. і т.п. Тому я підтримую колегу Кулініча і Андрія Водотурського про те, що давайте приймемо за основу, допрацюємо, піднімемо штрафи і... Олександр, от буквально одна... Ми використовуємо жидкі фракції, олійні, суперолійні. Я слова не надавав вже вам, ви вже виступили. Спасибо. Все. Зараз у нас виступили державні служби всі, народні депутати. Заключне слово зараз
Олег Валерійович. Колеги, дозвольте заключне слово. Перше, дякую за таку дискусію. Показує насправді, що є величезна проблема. І це супер, що ми нарешті починаємо вирішувати цю проблему. Перше, розвінчання міфів чи стереотипів, чи навіть навмисних вигадок. Щодо того, що наші ініціативи протирічать СОТ. Почитайте угоду, яку ми підписували із СОТ. Якщо йдеться про національну безпеку, про здоров'я громадян, будь-яка країна має вживати заходи. Перше. Друге. Ви говорите про Голландію, яка там 1,5 мільйона експортувала пальмової олії. Ви подивіться, куди вони потім ту продукцію продали. У свої ж колонії африканські продали. Тому що Євросоюз заборонив використання пальмової олії в харчових продуктах. І я рекомендував би вам, шановний представник асоціації «Укроліяпром», прочитати висновок Європейського органу з безпеки харчових продуктів, де чорним по білому написано у його звіті, що пальмова олія є канцерогенною рослинною олією і викликає рак, цукровий діабет та інші важкі захворювання. І на цій підставі заборонили. У мене просте питання. Чому ми маємо брати на себе зобов'язання травити наших людей, коли це заборонено в Європі? Ми ж хочемо до Європи. Так давайте підтягуватися до їхніх стандартів. Ви самі щойно правду сказали. За 40 гривень приходиш масло купуєш, або за 8 гривень маргарин. І на цьому зупинилися. Я продовжу вашу думку. Після того, коли людина купує за 8 гривень маргарин із пальмової олії, потім по 80 тисяч за один сеанс хіміотерапії платить. Після того, коли вживає вашу пальмову олію. Тому ви заробляєте на людях, а потім держава, мільярди, повинна платити за те, щоб рятувати від онкозахворювань і від серцево-судинних захворювань. Тому давайте апетити свої не за рахунок українців робіть. Де може бути компроміс? Ви, до речі, підказали цю ідею, ми її теж обговорили. Давайте ми дозволимо використання пальмової олії виключно в продуктах, які йдуть на експорт. В Африку. Хай завезли, переробили тут пальму олію і відправили назад в Африку. От вам додана вартість, от вам робочі місця в Україні. Тобто нехай пальму олію їдять ті, де вона росте. А українцям дайте можливість українське молоко, і українське масло, і українські сири. І це робочі місця для українських селян, а не для африканських селян. З усією повагою до них. Дякую колегам, давайте в першому читанні підтримаємо. І я повністю з усіма згоден. До другого читання радикальне посилення відповідальності за використання пальмової олії. Добре, що ми, я бачите, скільки часу втрачаємо, але питання надважливе. Я ще тільки хвилина, кондитерпром, голова асоціації, все. Да, шановний пане голова, шановні колеги, Болденюк Олександр, «Укркондитерпром». Ви знаєте, ми розуміємо, що наші депутати, шановні, виходили з найкращих міркувань, коли вносили цей законопроект. І багато законопроєктів, яка фракція Ляшка подає, вони дійсно особливо економічного характеру, там біля вас пан Галасюк, і ми багато побачей підтримуємо. До речі, він вам скаже, що робити на експорт лише, це майже неможливо. Справа в тому, що тут дуже багато було, дійсно, обговорювалося міфів, які ми до цього скрупульозно вивчали. І да, дійсно є пряме порушення наших зобов'язань перед СОТ. І пан Галасюк це точно підтвердить. І ми ніяк не зможемо цього викритися. Жодна країна світу не забороняє пальмове масло саме тому, що безпечні доведення. Повірте мені, я був такий самий, як і ви споживач. І я так само був в полоні цих стереотипів. Але коли почав розбратися, виявилося, що в Ізраїлі, в Європейському Союзі, в Канаді, в США дитяче харчування для немовлят виробляє саме на основі пальмового масла. Інше питання, які фракції? От ви абсолютно правильно кажете про небезпеку для здоров'я, але ж є 7 фракцій, із яких 2 не можна використовувати. Отут і треба стискати цей кулак державного контролю, насправді. Давайте це питання обговоримо, тому що забороняти саме ті фракції, які легко засвоюються, є корисними, насправді пальмова маса допомагає зменшувати холестерин, якщо це дійсно фракції рідкі і так далі. Друге важливе питання щодо здоров'я. От, пане Олеже, дуже важливе питання. Насправді, зараз Європейський Союз відмовляється від трансізомерів жирних кислот. Канада відмовилася, США. Росія відмовилася від трансізомерів. Якщо ми робимо складні жири, не тільки для кондитерки, маргарини і так далі, будь-де, хлібопекарська промисловість, нам треба також знизити трансжири. От саме це, про це говориться в дослідженні Європейського Союзу. І, мабуть, буде обов'язкове рішення щодо обмеження майже максимум 2%. Так от, без пальми, просто треба стверджувати будь-яку іншу олію.
ми ж не можемо із рідкого робити тверді кондитерку. Тому треба проводити через гідрогенізацію, перетарифікацію. Ці всі процедури додають трансжирів. Без пальми зробити низькотрансжирові продукти, які є шкідливими, неможливо фактично. Це доведено вже Європейським Союзом. І останнє. Повірте мені, насправді зараз кількість, третина всіх жирів, які споживаються в світі, це пальма. Так само і у нас, майже та сама в Україні, такі самі пропорції. Сьогодні заборонити прямо використання у всій повністю продукції неможливо. Це буде без перебільшення колапс. Повірте мені, не тільки одна галузь, це 5-6 галузей харчових. Буде колапс, об'єктивно. Тому ми дійсно підтримуємо вашу позицію щодо ужорсточення, максимально ужорсточення. Повірте, ми також страждаємо від несумлінних виробників. Ми працюємо в білу. Ми підтримуємо вашу позицію, де ви вимагаєте. Давайте підвищимо штрафи, давайте посилимо контроль. Вся продукція, де немає за стандартами, регламентами бути пальмових же олій, має не містити там. Ми вас почули. Є пропозиція під комітету, який базовий, прийняти в першому читанні. Що, як ви там рекомендували, Петро? В першому читанні. В першому читанні, крапка. А до другого допрацюємо. До другого читання, як народні депутати, ми вже подамо фахово. То, що фахівці кажуть, це треба нам переробити, зробити. Але ми не головний комітет, а ми фаховий комітет. Бо той, що головний, він не фаховий комітет. В чому різниця в цьому? Ми тут всі аграрії і розуміємо, що, за що ми кажемо. Тому головне, як на мене, всі ті ризики, які є, для того, щоб не зупинилось правильне виробництво, де це можна, фракції і так далі, все це доробити, зробити заборону там, де вона повинна бути, де неможливо. І до другого читання прийняти зараз за основу в першому читанні, а далі опрацювати в нашому комітеті, бо окрім нас ніхто це не зробить. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Рахуйте. Проти? Утримались? Два утримались. Рішення прийнято. Спасибі, Олег Валерійович. Дякую, шановні колеги. Справжні. Питання порядку денного. У нас проект закону про внесення змін до Земельного кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо протидії рейдерству, поданий народними депутатами України Кулінічем, Бакуменко, Ляшком, Люшняком, Ронченком і так далі. Прошу, голова підкомітету, прошу, Олег. Шановні колеги, даний законопроект підписала більшість, майже весь склад аграрного комітету і дуже багато народних депутатів в сесійній залі. Законопроект, який виноситься на ваш розгляд, це результат роботи робочої групи, яка була створена на базі нашого комітету. До складу цієї групи війшли, крім членів нашого комітету, також представники Міністерства юстиції, Держгеокадастру, профільних асоціацій. Законопроект покликаний надати інструменти для боротьби з аграрним рейдерством, яке в останні часи буквально зашкалює і захлеснуло аграрну галузь. Хочу зауважити на основних положеннях законопроекту. Перше. Законопроект надає власникам земельних ділянок дієвий інструмент проти підроблених підписів на договорах оренди. Законопроект надає власнику право вносити до реєстру прав заборону реєстрації оренди без нотаріального посвідчення договору. Таке саме право надається і учасникам господарських товариств, які мають ті самі проблеми з протоколами про заміну учасників. Проєкт не передбачає обов'язковість нотаріальної форми, тому що це дійсно дорого вартує. Це лише опція для власника, але якщо він це зробить, рівень його захисту суттєво підвищиться. Друге, законопроект зобов'язує відцифрувати усі документи на землі, які на сьогодні присутні лише в паперовому вигляді, тобто мова йде за ті документи, які складалися до 2004 року. Відсутність електронних даних є також однією з причин подвійної реєстрації оренди. У нас мільйони договорів оренди і державних актів на землю існують лише на папері, і цим якраз у цієї ситуації користуються рейдери. Тому законопроект зобов'язує Кабмін за бюджетні кошти відцифрувати та внести до кадастру інформацію про усі існуючі права на землю. Третє, є суттєві зміни до порядку поновлення договорів оренди. Хотів коротко зазначити, які саме. Сьогодні при реєстрації прав на землю у нас діє заявницький принцип. Це означає, що, наприклад, коли договір оренди вкладений, наприклад, на 7 років,
але через 7 років запис про оренду не виключається з реєстру, поки власник чи орендар не подасть заяви про припинення права оренди. Також є величезні проблеми з поновленням договору оренди. Закон вимагає для поновлення договору відправлення орендарем повідомлення про бажання поновити договір на новий строк. Якщо власник погодився або просто не відповів, договір вважається поновленим на той же строк. На практиці ми маємо значну кількість зловживань. Наприклад, масово відправляються конверти не з повідомленнями, а з чистими папірцями. Тому для вирішення цієї проблеми проєкт вводить два види договорів – з пролонгацією та без пролонгації. Якщо договір не містить умов пролонгації, після закінчення сроку договору оренди, договір автоматично виключається з реєстру прав. Якщо договір містить умови пролонгації, то і орендар, і власник по закінченню строку оренди зможуть подати до реєстру заяву про припинення договору. Якщо така заява подана, то після закінчення строку оренди договір буде автоматично виключений з реєстру. Якщо заява не подана, він автоматично продовжується в реєстрі на цей же термін. Я думаю, що таким чином ми захищаємо і орендаря, і власника земельної ділянки. І зловживання, ми сподіваємося, що в цьому напрямку припиняться. Законопроєкт містить багато інших положень. Це і спілкування з кадастром в режимі онлайн, і підвищення відповідальності державних реєстраторів, і автоматизація взаємодії між кадастром і реєстром прав. Хочу подякувати всім народним депутатам, які долучилися до цієї величезної такої великої роботи, профільним асоціаціям, міністерствам, які працювали в робочій групі. Просив би підтримати даний законопроект за основу. Дякую. Спасибо, Олег Іванович. Я народним депутатам всім довідомо. Це у нас півроку працювала робоча група. І міністр юстиції, міністр аграрної політики, геокадастр, народні депутати, всі фахівці, які у нас є з асоціацій. Дуже вивірений, дуже добрий законопроект. Тому хто із народних депутатів має бажання виступити? Далі тільки ще Мелінець та Вадим Євгенійович, прошу. Шановні колеги, Київська область, фермер Василь Мальован, прив'язали, били дружину, відрізали від нього частини, в кінці кінців його вбили. Вимагали, щоб він відмовився від договорів оренди. 3000 гектарів землі. Нива 2010. Фермер Микола Петрович Трибіненко. Ви пам'ятаєте, в один момент він проснувся, 65% його підприємства було переписано на офшорну компанію, а потім переплодено торговому дому «Дніпромет». Прийшли тітушки, заблокували доступ до підприємства, до господарських дворів, до усього. І, в принципі, вони стали власником цього підприємства. Фермерське господарство «Дар». Жінка, підприємець, Одеська область, проснулась. За 1 мільйон гривень продали її господарство через реєстраторів відповідних бомжу, який через 2 дні продав відомому земельному рейдеру за 5 мільйонів гривень. І я можу продовжувати цей список безкінечно. Я хочу подякувати тим, хто працював над цим законом, комітету. Я хочу подякувати тим, хто піднімав всі ці питання на наших нарадах. Я хотів окремо подякувати і представникам центральних органів виконавчої влади. І хочу наголосити на деяких моментах. Ну, по-перше, ми надаємо право власнику земельної ділянки, право встановлювати вимогу щодо нотаріального оформлення договорів. Ми надаємо державним реєстраторам доступ в онлайн-режимі до бази відомості ДЗК. Ми скасовуємо паперові витяги на земельні ділянки і даємо державному кадастру самостійно формувати через режим онлайн витяги в електронній формі, зв'язуватися і передавати їх між собою. Ми надаємо можливості подавати заяви про внесення будь-якої інформації до ДЗК і отримання такої інформації шляхом онлайн, а також шляхом електронного підпису. Я хочу сказати, що ми підвищуємо значно адміністративну відповідальність, а також передбачаємо безоплатне підключення органів місцевої влади до
Державного земельного кадастру і до кадастру речових прав. Що б я ще запропонував до цього законопроекту, обов'язково зроблю. Перше, можливо, передбачити не тільки адміністративну відповідальність, а й кримінальну відповідальність за умисне, скажімо, порушення законодавства під час реєстрації, умисне. І друге, колеги, коли розробляють будь-яку землевпорядну документацію, чи там роблять технічну документацію, то ми знаємо, вимагається встановити земельну ділянку в натурі. І вимагають акти додати до документації. Такі акти можуть і, в принципі, не подаватися, а потім з'являється там хлопчина будь-який, подає до суду і повністю скасовує реєстрацію цієї земельної ділянки. Це теж є факт рейдерства, і ми не маємо закривати глаза на ці факти. Тому велика ще раз подяка. Я пропоную, щоб ми цей закон прийняли за основу. Ми цей закон швидко додали, що можливо додати. Якщо буде можливість в залі відразу приймати в цілому, ми будемо голосувати. Ще раз дякую. Я за. Спасибі. Шемелинець, перший заступник Держгеокадастру. Доброго дня. Дякую, в свою чергу, теж всім учасникам робочої групи. Ми повністю підтримуємо законопроект. Просимо вас його проголосувати і винести в зал. Дякую. Спасибі. У нас Мін'юз є? Нема, ну я знаю, теж підтримується повністю законопроект. У нас прохання, да, Сергій. Насправді дуже болюча тема на сьогоднішній день, і нам потрібно її не розбирати вже, а вже діяти. Ми більше півроку тому, як зібралися за участю першого віце-прем'єр-міністра і пообіцяли, що ми будемо швидко діяти на законодавчому рівні. І вважаю, що даний законопроект – це сьогодні перший крок. Я, щоб не відривати наш спільний час всіх, ми, в принципі, будемо про одне і те ж говорити. Прошу, Олександр Борисович, вас, прошу вас, колеги, надати можливість сказати декілька слів. Сьогодні в нас присутня на зустрічі на комітеті голова бізнес-варти Ольга, яка глибоко в даній темі, вона об'їздила якраз всі ті місця, які Вадим Євгенович розповідав, була присутня на всіх комісіях, засіданнях і приймала участь також у розробці даного законопроекту. Якщо є така можливість, Олександр Борисович, раз ми дамо, я ще коротеньку інформацію. Ми, як аграрний комітет, на нашу вимогу, тоді, коли пішла це рейдерство, відновили роботу міжвідомственної комісії, так, під головуванням Кубіва, де перші особи всі міністри, генеральний прокурор, МВС, всі там. І там група наших народних депутатів. Це перше. Друге, з прем'єр-міністром ми домовились, прем'єр-міністр дав доручення і зробили оперативні штаби по всім областям України, які під головуванням або губернатора, або першого заступника. Це теж була робота нашого аграрного комітету. І саме головне, що ми зробили, то, що ми пообіцяли, це розробити законодавчий акт, то, що ми зараз розробили, який буде вирішувати вже це питання в законодавчому полі України. Зараз прошу 2 хвилини вам, бо ця людина, ми її багато бачимо на всіх нарадах, ті, що у нас у Кубіва. Прошу, 2 хвилини, бо так, дуже зайнята. Я довго не займу часу вашого, звичайно. Дякую, Сергій Петрович, за можливість висловитися. Дякую, що дали можливість долучитися до подання своїх думок, ініціатив до даного законопроекту. Хочу зазначити, що всі пропозиції, майже всі пропозиції, які ми давали, лягли в цей законопроект, тому ми його підтримуємо. І наші пропозиції базувалися на фактах. І як пан Івченко сьогодні згадав, Нива-2010 Требаненко, вони сьогодні були в нас в офісі, вони досі воюють в судах через халатність і через зловмисні дії реєстратора. ДАР – це теж підприємство, яке супроводжуємо ми, і їхній адвокат сьогодні працює в нас в офісі. Окрім цього, є підприємство ПСП Димитрова, є олійно-переробний завод в Миколаєві, де вже є 3 жертви. Це підставні особи, і на основі підроблених документів державними реєстраторами було внесено зміни. До чого я це говорю? Я це говорю до того, що вдруге ми будемо додатково пропонувати доповнення до даного законопроекту, будемо вдячні, що вони будуть враховані, тому що окрім земельних питань, які лягли в цю основу, є ще надважливі питання щодо відповідальності, врегулювання дій державних реєстраторів. Там поле для маневрів, і саме тому ми не можемо сьогодні притягнути жодного державного реєстратора до відповідальності, і не можемо відшкодувати нанесених збитків і неотриманої вигоди підприємств. Це перше. І окрім того, окремої уваги потребує комісія при Мін'юсті, яка розглядає скарги на дії державних реєстраторів. У нас є факт, я просто не хочу зараз займати
витрати ваш час, ми окремим блоком це виділимо, опишемо. У нас енна кількість фактів, де просто, ну, як я вважаю, це моя особиста думка, це було злочином настільки невідповідально відноситися до розгляду даних скарг. Коли, наприклад, один приклад, Херсонська область, підроблене рішення Керченського суду, анексована територія. Є докази, що воно підроблено. Реєстратор вносить зміни, робить зміни, все, ви не власник. Окрім того, силові захоплення – це класика. Тому ми будемо вносити доповнення. Дякую дуже народним депутатам, які є нашими бізнес-омбудсменами. Дякую, Сергій Петрович, Іван Володимирович, Леонід Петрович. У мене спасибі все. Вам. Давайте зробимо таким чином. У нас є дуже плідна співпраця з міністром юстиції паном Петренко, заступником міністра пані Сухманова. Ця людина теж заслуговує на таку вдячність, бо дуже багато з вами разом працює. Вносити, робити до другого читання зміни. І робоча група як працювала, так і працює. Всі експерти, які є з вами ряд поряд, робити ці зміни і за правками народних депутатів будемо вносити, якщо вони будуть фахові і ті, що будуть відповідати потребам часу. Спасибі вам. Добре, дякую. Геннадій Новіков, півхвилини, голова Аграрного союзу України. Да, дуже дякую. Ми підтримуємо теж законопроект, але просимо врахувати наступне. Публічна кадастрова карта на сьогодні є головною інформацією для рейдерів. Немає паю на карті, можна через реєстратора внести, так би мовити, різні зміни. До цього договори реєструвалися в реєстрі земель, книга реєстрації договорів тощо. І ця інформація так і не перенесена в кадастр. Від цього головна проблема рейдерства. Тому яким чином заставити Держгеокадастр, примусити його перенести, зробити це перенесення, або іншим чином? Я пропоную, щоб, можливо, зараз, а можливо, до другого читання ми внесли конкретні пропозиції з цього питання. Бо закон України про державний земельний кадастр не виконано. Не виконано. Як примусити зараз, щоб перенесли, тому що це основна причина рейдерства. Добре. Не перенесені дані. Спасибі. Ми вас почули. Значить, є пропозиція від базового підкомітету підтримати в першому читанні законопроект антирейдерський. Хто за це? Прошу проголосувати. Проти? Утрималась? Одноголосно. Спасибі вам. І останнє у нас питання основного порядку денного, там вже ще не головний декомітет. Ані у нас, як у нас нема Рабіновича і нема Шуфрича, два законопроекти. Олег Іванович, може доповімо, то розглянемо? Чи без... Ну що, Шуфрич був той раз, як ми були з вами? Добре, тоді не порушуємо свої, як, да? Да, Олег Іванович, пожалуйста. Там ще моє питання, що ми внесли до порядку денного. Розглянемо. Тоді ми не порушуємо наші домовленості, нема доповідача народного депутата, ми розглядаємо питання. Добре. Олег Іванович, питання то, що стосовно законопроекту по концесії. Шановні колеги, до внесеного законопроекту є ряд суттєвих зауважень, які стосуються саме земельного законодавства. Мова йде про законопроект, який зараз буде розглядатися в сесійній залі. Він, здається, другий чи третій зараз буде. Урядовий, номер його 8125. Я пройду по тих зауваженнях, які, на мій погляд, їх треба суттєво допрацьовувати і неможливо це буде зробити до другого читання. Законопроект пропонує позбавляти права власності на земельні ділянки приватної власності, які орган влади бажає використовувати для концесійної діяльності без рішення суду, за рішенням органів влади. Більше того, власник навіть не зможе оскаржити це рішення в суді. Він зможе лише оскаржувати розмір компенсації. Те саме стосується і оренди, і постійного користування. Усі ці права законопроект пропонує анулювати звичайним рішенням органів влади без судового рішення. Згода землекористувача вимагатися не буде. Він, як власник, зможе оскаржувати лише розмір компенсації. На мій погляд, ці положення абсолютно не узгоджуються із статтею 41 Конституції України, яка визначає гарантії права власності. Про які гарантії може йти мова, коли земельна ділянка в будь-який момент може бути вилучена без суда за рішенням будь-якого державного органу? Всі ці положення абсолютно руйнують ідеологію земельного законодавства, яка побудована на гарантії права власності на землю.
Виникають питання і до процедури надання майна у концесію. За законопроектом це можуть бути не тільки відкриті конкурси, а й звичайні переговори із зацікавленими особами. Ну і на підсумок, я думаю, що в такій редакції законопроект приймати не можна, а я б хотів би, щоб ми дійсно сьогодні прийняли рішення і відправили законопроект суб'єкту законодавчої ініціативи, в даному випадку в Кабмін, на допрацювання. Дякую. Депутата, є питання. Як на мене, зараз, зараз я скажу, ще до мене вчора, да, ввечері від наших експертів комітету ті теж надійшли, тому що є і порушення Конституції там. В цьому в двох пунктах є порушення Конституції в земельному законодавстві. Вносяться в чотири закони земельних. Тому я чому кажу, да, пора, Вадим Євгенович, треба було роздати матеріал роздатковий і все, але ми ж не встигли нічого. Я за те, що урядове рішення там десь підтримати, але коли це в порушення йде, і 10 органів виконавчої, центральної виконавчої влади дали свої зауваження, які не враховані, в тому числі три листа я бачив геокадастра, так? Я розумію, чи 5, де ні одне не враховано там, то як ми до другого читання внесемо туди свої зміни? Олег Іванович, так. Олександр Борисович, я просив би надати слово представникам Держгеокадастру, хай вони... Ну, давайте, дві хвилини, Шемілинець, прошу. Дякую. Ну, як ви вже казали, ми висловлювали свої зауваження. Основну частину, з яких Олег Іванович озвучив, є ще деякі технічні, не хочу забирати вашу увагу. В цілому законопроект потрібний, і я думаю, що ми зможемо допрацювати до другого читання, якщо буде таке ваше рішення і за вашу участь. Дякую. Ваша пропозиція, яка тоді зараз приймати рішення нам на комітеті? Підтримати в першому читанні з урахуванням пропозицій? Зараз, ну, я ще мене не запитаю. Ми можемо з урахуванням пропозицій. Його треба голосувати в тому вигляді, в який він є, а далі вносити правками. А якщо ми правки до другого читання не зможемо внести, що далі? Є такий ризик, безумовно. Олег Іванович, пропозиція під комітетом. Пропозиція відправити суб'єкту законодавчої ініціативи, в даному випадку це Кабмін, на допрацювання. Пропозиція, хто... Мірошниченко, народний депутат. Так, просто підтримувати, що було сказано. Там порушено все, що можна було і не можна порушити. А інші речі, які взагалі з закону стосуються, як там конкурси будуть проводитися, все інше. Цей закон треба не то, що на допрацювання, краще новий написати. Дякую. Почули. Івченко, народний депутат. Дякую, колеги. Мені, напевно, легше за всього говорити. Ми сьогодні би так, як фракція «Батьківщина», не голосувала б за цей законопроект. Але я хотів би, щоб ми з вами, не мали подвійних стандартів, бо невитребуваними землями в законі 43.55 ми теж порушуємо Конституцію. Це те, що говорив Олександр Борисович. Це перше. І друге, я хотів би, щоб ми припинили практику, коли ми не бачимо сам законопроект. От сьогодні нам роздали листочок про те, що говориться. Це дійсно великі порушення, в тому числі і в земельному законодавстві, коли без рішення суду будуть позбавляти права власності для концесіонерів і так далі. Але я хотів, щоб ми читали спочатку, а потім дивилися на ці пропозиції, які нам надаються. Тоді, повірте, це буде фахово. А так нам роздали, я тепер должен сісти і звірити з тим, що написано в законі і так далі. Вадим Тому Вадим ми і так голосувати не будемо. Я пропоную, щоб ми вірно відправили цей законопроект або на доопрацювання автору, або відхилили. Дякую. Я хочу вам сказати, в комітеті ми такої практики не маємо. Ми завжди все роздаємо матеріал, порядок. Але є екстраординарна ситуація, яка склалась цим законопроектом. І як голова підкомітету, як я виконуючи обов'язки, коли експерти написали і порадили, сказали, що настільки надважливе питання в цьому питанні, що підкомітет може піти на те, щоб розглянути, хоч щоб ми почули, хоч кожен народний депутат, за що голосувати зараз в залі. Ми не головний комітет, ще раз, це так, але ми комітет, який земельні відносини курирує. І Олег Іванович Фахова, і Шемілинець Фахова розповідають, що там порушено. І тому ми приймемо рішення, яке приймуть народні депутати. Давайте тоді проголосуємо. Є під комітет рішення про те, що направити суб'єкту до опрацювання. І попросимо слово Голови Верховної Ради виступити Кулінічу як голову підкомітету земельних питань, де він висловить позицію сьогодні комітету аграрного, чому ми
на чому ми наполягаємо. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Спасибо, Олег Іванович. Слідуючі у нас питання. У нас нема Мартинюка Максима Петровича, він зараз у прем'єр-міністра. Я так рахую, ми роздали всі матеріали, то що по Кабміну. Може, заслухувати не будемо, раз немає першого заступника. Ну що ми, керівника департаменту юридичного заслуховувати, це для нас не рівень комітету, як на мене. Тому давайте, ілі перенесемо, ілі, бо ми не головний комітет, ви знаєте, там це ж головне інше. Тому давайте зараз народний депутат у нас питання Давиденка. Законопроект про знесення змін до податкового кодексу України, що звільнено від оподаткування дров, що відпускається населенні. Ми пообіцяли з вами во Львові, пам'ятаєте, да, коли зустрічались по лісу. Да, Давиденко, Кучер, Юрчишин, нині наші народні депутати. Валерій Миколаївич, прошу. Шановні колеги, комітет нас, зрозуміло, не головний в цьому питанні. От, суть питання внесення змін до податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування дров, що відпускаються населенню для побутових потреб. Не більше, не менше. В лісовому кодексі побутові потреби є чітко визначені. Там, якщо ми говоримо про зловживання, то їх там не буде, що там хтось візьме собі там тисячу кубічних метрів, ну і так далі. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день загальний ресурс енергетичної біомаси, яку можна отримати в процесі щорічних лісозаготівель усіми лісокористувачами та переробки заготівель деревини в Україні, становить близько 10 мільйонів метрів кубічних. Або ж, скажімо так, ми можемо замінити 2,5 мільярда метрів кубічних газу природного. Власне. Ну, також цим законопроектом ми хочемо рекомендувати обласним державним адміністраціям встановити максимальні торговельні надбавки для відпуска дров на побутові потреби в розмірі на рівні не вище 5%. Власне, все. Законопроект дуже простий, я вважаю, що він на сьогоднішній день з урахуванням тих відключень міст, шкіл, які відбувалися, ми знаємо, у нас університет Шевченка, він не працював у нас зимою, тому що їх не було грошей на опалення. Я вважаю, що це буде ще, так сказати, одним стимулом, яким ми можемо замінити природний газ імпортний на ту сировину, яка є на сьогоднішній день у нас. Дякую. Спасибі. Голова підкомітету Казаченко Леонід Петрович. Законопроект непоганий, але коли ми його обговорювали, то виникало запитання, і ніхто не дав на нього відповідь. Як відслідкувати, щоб цим не скористались виробники палет? Заводи, які виробляють палети. От як відслідкувати, щоб до них не пішов цей продукт, і браконьєри в тому числі, щоб вони його не використали цю норму, щоб це саме люди тільки використовували, населення, яке бере ці дрова на опалення. Тому що якщо палетний завод візьме, зробить палети, буде продавати по таких цінах, то, звичайно, він отримує додаткову маржу, прибуток і все інше. І це не зовсім буде справедливо. Ніхто не дав відповідь, як це проконтролювати. В законі це ніяк не прописано. Це єдина насторога. Все решта гаразд. Да, Валерій Ніколаївич, ви як автор? Ще раз кажу, на побутові потреби там є чітка норма. Я не пам'ятаю, Юрій Ніколаївич, підкажіть, скільки там в одне домогосподарство може йти таких дров, якщо можна? Олександр Борисович. Да, Марчук. Шановні народні депутати, 10 складочних метрів кубічних – це з верхнього снаку, з лісосіки, та норма, по якій відпускаються дрова населенню. І обласні ради нині встановили рентабельність біля 5%, вона так тримається і зараз. Це те, що є сьогодні в законі. Питання в іншому. Коли дрова паливні ведуться заготівля разом з пиловниками, це з одного дерева. ПДВ формується повністю, і воно лягає потім на пиловники і так далі. Вхідного ПДВ на дровах – мінімум. Фактично населення має ще додатковий податок на дровах паливних в віді ПДВ. В той же час ми дотуємо газ мільярдними гривнями. І тому прості люди з села, які покупають там машину цих дров, повинні мати скидку на ці дрова, для того, щоб ще довести їх додому, порубати і топити. Лісівники підтримують даний законопроект. Леонід Петрович, іще раз.
10 складометрів на одне домогосподарство може купуватися раз. Ну, а те, що ви говорите, ну, якщо ділки захочуть і будуть, ну, списувати на кінцевого, ну, тобто, умовно, як у нас отримують поштові ці посилки, да, що там весь населений пункт там отримав там, ну, до 200 євро, що не оподатковується, да? Там от був скандал. Да? Тобто, в теорії я розумію, що ділки, якщо захочуть, і домовляться з лісником і принесуть просто адреси мешканців населеного пункту, там навіть не існуючих, то можливо таке може і бути. Але це вже, ну, питання контролю, і тут, ну, трошки інакше цілі ми переслідуємо, і я ж вам ще раз кажу, ну, субсидії, маса дуже, ну, велике запитання. Насправді, ну, ви ж знаєте, що у нас на сьогоднішній день ці складометри дров людям, да, вони, ну, ціна росте, і там, я не знаю, там за 250 гривень, і ти вже в лісі можеш їх і не купити. Ну, є я проблема. Впевнений, що якщо тут замість нас посадити лісників, і їх буде тут 30 чоловік, 29 скажуть, що вони продали населенню по 10 кубів. Але принаймні половина неправду скаже, а половина продасть цим заводам. І ви ніяк це не провірите. Це саме головне. І будуть вирізати ліс, переробляти. Це добре, що в нас палети будуть вироблятись, це супер, це альтернатива газу, але це незаконний заробіток, ну, десяток підприємств чи підприємців. І при цьому будуть покриватись прізвищами і адресами людей. Без проблеми сьогодні дати. Мільйон людей купило по 10 кубічних метрів. Перевірте, підіть. Дуже просто. Дуже ви ж просто. Ви ім'я не указуєте цієї людини, нічого. Ну чому? Там указується в накладній, там указується фамілія, ім'я по батькові, населений пункт і адреса. Тобто перевірити якраз це можна легко. Але тільки хто це буде перевіряти? Ну, з рахуванням того, що в нас заборонена перевірки фізичних осіб-підприємців, то я не знаю, яким чином можна зайти на сьогоднішній день в приватну оселю і сказати, ну покажи, там у тебе є дрова чи ні. Спасибо, Олю. Народний депутат Кіта. Шановні колеги, я насправді, от я вам скажу приклад свого життя. Я живу біля лісу. І це єдиний спосіб, оце, що Валерій Миколайович говорить, це єдиний спосіб, в який хоч який-небудь легалізувати продаж дров населенню. Тому що в іншому випадку люди, які не можуть дозволити собі їх купити, вони їх і так в нелегальний спосіб крадуть з лісу. Це просто ще один спосіб для того, щоб показати, що можна для нас здешевити дрова для населення. Дякую. Спасибі. Є пропозиція підтримати в першому читанні законопроект. Ми ж не за основу і в цілому, да. Ну, ми ж не головний, да. Давайте прийняти за основу і в цілому. Хто за це, прошу голосувати. Проти? Утримались? Спасибі, порядок денний вичерпано. Спасибі. Да, наголошення, пожалуйста, Мирошниченко. Да, кажуть, оголошення без пропаганди. Завтра податковий і митний комітет буде розглядати проєкт законопроекту 7403-Д. Якого ще ніде немає, ніхто його не бачив, але він буде стосуватись цієї тематики, які вже всі знають як соєві правки. Це законопроєкт, в якому буде дозволятися повернення ПДВ тільки товаровиробникам, якщо товаровиробник буде експортувати олійні культури, в даному випадку соя. Це та ж сама спроба, яку ми вже бачили і мали на другому податковому комітеті, після того, як перший податковий комітет, ще раз дякуємо депутатам, нашим колегам, які підтримали законопроект 7403-2, який буде сьогодні в залі, яка там вже в ньому буде доля, там ми всі побачимо, люди чекають теж на вулиці. Але хочу повідомити, що боротьба продовжується, і завтра, я думаю, що на податковому комітеті буде цей законопроект поставлений. Тому до відома колег, депутатів. Дякую. Спасибо, да, пожалуйста, Вадим Євгенович. Іване Володимирович, я дякую, що ви зробили таке оголошення, але хочу нагадати, що ми працюємо по регламенту Верховна Рада, і комітети теж мають регламент. Якщо закон не поставлений і не проголосований в порядок денний сесії, комітет не має права його розглядати. Тому я думаю, як буде відбуватися. Я думаю, під час розгляду сьогодні 7403-2 хтось з депутатів, які готували той законопроект, про який ви казали, вони запропонують як варіант
скажімо, з голосу, як варіант проголосувати, щоб ми внесли в законопроект 7403-2. Тому, в принципі, вони не підуть на порушення регламенту. Чому? Тому що закон, який буде прийнятий з порушенням регламенту, він може бути такий, який далі скасований навіть через суд, щоб ви зрозуміли. Тому я не думаю, що завтра на комітеті поставлять, хоча сьогодні подивимося, що буде відбуватися під час обговорення 7403-2. Дякую. Спасибі. Черпане, всім спасибі.